Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Шестеро людей із гострою кишковою інфекцією госпіталізували до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги, розповіла завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. За її словами, люди отруїлися однаковими продуктами. 29 вересня в одному із ресторанів мікрорайону Аляска в Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. Олександр Астріаб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астріаба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Половина з них хворі, навіть більше зараз знову. В кого було гірші форми, в кого гірші, зараз практично майже всі, але не в такій формі, як в нас. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми, у нас все ідеально. А потім вони передзвонили, вже поняли, що не так все. Передзвонили, сказали, може, давайте якось договоримося. Рідна сестра. І її зять, мій двоюрідний брат, сім'я двоюрідного брата, чоловік, жінка, дочка. Вони не лежать, вони не звертаються поки. Вагітна жінка з Кирова, ну не знаю, де вона зараз, вони з Кирова, з Львова, теж хворі люди. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Його сестра Марія Шахта після святкування в ресторані опинилася в лікарні. На другий день вже мені стало погано. Висока температура до 40, тошнота, пронос. Причина того, що ресторан не є досконалим, кухня була не смачна. І, ну, знаєте, коли заходиш в ресторан, зразу видно, що неакуратно все. Нечисто, не посуда, заливне. І печінка, то найбільш було вірогідно. І своє м'ясо приносили, але я своє м'ясо не їла зовсім, ні одного кусочка. А чому? Ну, знаєте, подають гарячі страви і вже м'ясний не хочеться. Завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець розповідає про ймовірні причини отруєння пацієнтів. Вчора в другій половині дня поступило четверо хворих, які харчувалися в одному закладі з клінікою диспептичних проявів. Тобто домінували скарги на нудоту, багаторазове блювання і високу температуру тіла. Виставлений діагноз – харчова токсикоінфекція, перебіг середньої важкості. На сьогодні стан хворих ще потребує медичної допомоги. В них доєдналися прояви ураження кишечника, скаржиться на діарею. І сьогоднішній діагноз цих пацієнтів – гостра кишкова інфекція, гастроентеритна форма середньої важкості. Це і кишкова інфекція, значить це хворі споживали неякісні продукти. І оскільки хворі перебували в одному закладі, значить велика ймовірність, що вони саме там і споживали ці неякісні продукти. Тобто продукти, які мали в собі бактерійний чи вірусний чинник інфікування. Наша знімальна група поїхала до ресторану, де 29 вересня відзначали хрестини. Наша знімальна група приїхала до ресторану «Аляска» о 13:25. За розкладом роботи ресторан мав відчинитися о 12:00, але він зачинений. І зараз під рестораном очікують працівники Держпродспоживслужби, щоб брати взірці, робити аналізи. Начальник міського управління Держпродспоживслужби Іван Гавришків розповів, чекають понад годину. Також під цим закладом знаходяться працівники обласного лабораторного центру. Ми зателефонували до директорки ресторану Анжеліки Барановської. Вона телефоном повідомила, зараз перебуває в Києві і буде там до 3 жовтня. І пояснила, чому зачинений ресторан. Я розумію, бачите, так сталося. Ми не знали, що таке в нас станеться. І я не впевнена, що дійсно наша провина на даний момент. Ми працюємо на вихідних тільки, по вихідних і тільки під замовлення.
Ресторан відчинив батько директорки. Туди зайшли, щоб взяти проби, працівники міського управління Держпродспоживслужби, Тернопільської державної регіональної лабораторії та обласного лабораторного центру. Сьогодні в першій половині дня до головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області надійшла оперативна інформація від Тернопільського обласного лабораторного центру про те, що до лікарів звертаються мешканці Тернополя, так, з схожими симптомами, які пов'язують свої хвороби з відвідуванням одного з закладів громадського харчування міста Тернополя. Так? Тому спільно з лабораторним центром фахівці Держпродспоживслужби і фахівці нашої Тернопільської регіональної державної лабораторії виїхали сюди на місце для того, щоб відібрати зразки взірців, змивів, взірців продуктів, персоналу, і для того, щоб пересвідчитися, чи пов'язані дійсно ці захворювання з даним закладом. За словами Наталії Грисько, попередні результати аналізів будуть завтра. Марія Котенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив нам речник Нацполіції області Сергій Крета, інформація про отруєння надійшла на лінію 102. Наразі правоохоронці спілкуються із лікарями і госпіталізованими. Цю подію до єдиного реєстру досудових розслідувань ще не вносили, провадження не відкривали. Від 1 до 15 жовтня жителі області, які мають пільги з оплати комунальних послуг, можуть написати заяви, щоб отримувати пільгові кошти готівкою, повідомив директор департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. За його словами, таких пільговиків в області 160 тисяч. З 1 жовтня з цього опалювального періоду буде можливість пільговикам отримувати пільги готівкою. Для цього необхідно написати до 15 жовтня місцеве управління соціального захисту заяву з вказанням, куди перераховувати таку пільгу. Разом з тим, не обов'язково звертатися до управління соціального захисту, якщо громадянин, пільговик не звертається до управління соціального захисту, він буде отримувати надалі пільгу в грошовій формі через Ощадбанк. Тобто Ощадбанк буде сплачувати за житлово-комунальні послуги за пільговика. Для цього звертатися до управління соціального захисту не потрібно. Якщо ж пільговик до 15 жовтня не звернувся до управління соціального захисту для того, щоб отримувати пільгу готівкою, він отримує її через Ощадбанк. Як повідомив Вадим Боярський, умови оформлення і виплати субсидій не змінилися. Зміни стосуються лише того, що пенсіонери будуть отримувати субсидії готівкою від управління соціального захисту населення. В умовах призначення субсидій нічого не змінилося. Тобто умови призначення субсидій залишилися ті самі. І умови виплати субсидій також залишилися ті самі. Тобто частина буде отримувати в грошовій формі через Ощадбанк, і в готівковій формі частина громадян, більшість громадян будуть отримувати субсидії на руки. Крім того, тільки одна невеличка зміна, що пенсіонери будуть отримувати субсидію готівкою не від управління пенсійного фонду, а від управлінь соціального захисту населення. Це не змінює нічого. Крім того, можна вибрати для всіх одержувачів субсидії, хто отримує готівкою субсидію на руки, може вибрати будь-який банк для виплати субсидії готівкою. Для цього потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту і написати відповідну заяву. У Тернопільському територіальному центрі соціального обслуговування населення провели зустріч із 70 пенсіонерами, якими опікується цей заклад. Її організували до Міжнародного дня людей похилого віку, який відзначають сьогодні. Зустріч розпочинає тернопільська поетеса Леся Любарська. День такий, нічого, що у косах сивина. У серці має бути радість і усмішка. Вартий пошани сивий волос і старий тихенький голос. До тих зморщок придивіться, станьте ближче і вклоніться. Дуже не люблю це слово похилого віку, тому що в будь-якому віці вік прекрасний. Я сьогодні цей захід назвала, знаєте як? Я назвала «У похилого віку є своя краса». Тому що ці всі люди, які, звичайно, вже вони бояться, щоб не були десь, як кажуть, за бортом, щоб вони вже віджили своє. Вони потрібні. В них стільки мудрості, в них стільки енергії. Ансамбль «Золоті журавки» виконує пісню «Ти моя Україна». Хай єднає людей на майбутні віки, і єдина мета, і велика родина. Керівника
ансамблю Людмила Червінська каже, у колективі співають жінки, які ходять до територіального центру. Тут приходять дівчата, дуже, бачите, які вони красиві, молоді, але рахується ніби вже старшого віку, але вони дуже гарні і вродливі, і хочуть співати. Учасниця ансамблю Мирослава Макар у територіальному центрі 5 років. Жінка розповідає історію назви колективу «Золоті журавки». Бо ми дійсно золоті, ми в такому віці, золотий вік, в такому віці хочемо співати душею, ми всі молоді і хочемо приносити людям радість, тепло. І задоволення, щоб люди були від нас, ми виходили звідси з усмішкою, щоб були здоровші. Для пенсіонерів виступив ілюзіоніст Михайло Попівчак. Браво! Браво! Завершилася зустріч концертом співачки Надії Гураль. Я завжди до вас поспішаю на запрошення. Мені надзвичайно приємно до вас приходити, тому що ви моя сама тепла, сама щира публіка. В'ячеславу Павлюку 61 рік. До територіального центру чоловік приходить більше 5 років. Каже, тут зустрів нових друзів, з якими танцює, співає та грає в боулінг. У 14 році отримав 2 інсульти. Один і другий. Я півроку не говорив і не ходив. Мене зазвали сюди. Я почав не то говорити, почав танцювати з бабушками. Коротше, я повернувся назад, скажімо так, в своє попереднє становище. Забувся про свої інсульти, забувся про все своє і став майже, як був колись, до того всього. Я колись, будучи молодим, енергійним, я не був такий, як я зараз став. Директор територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Харкавий каже, у відділенні денного перебування цього закладу є 1500 пенсіонерів. Для них зустрічі в День людей похилого віку проводять 5-й рік поспіль. Окрім того, за словами Віталія Харкавого, тут щодня організовують тематичні заходи. Це і майстер-класи, це і дні краси, це і різні фотосесії, як можете бачити, і різні подорожі по Тернополю, по Україні, ну і безліч інших заходів. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. На сьогодні на Тернопільщині є понад 250 тисяч пенсіонерів, повідомив директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. О 16-й годині в Тернополі розпочалися змагання зі швидких шахів. Вони відбуваються у шахово-шашковому клубі «Авангард», повідомив директор обласного центру фізичної культури і здоров'я населення Володимир Ванджура. За його словами, це відкриті обласні змагання серед чоловіків вікової категорії 60+. Змагаються 10 учасників, всього вони зіграють по 9 партій. О 12-й годині учасники грали у швидкі шашки. Перше місце зайняв Тарас Турчин з Теребовлянського району, Ростислав Шумський з Тернополя – друге місце і третє у Ореста Палихати з Теребовлянського району. Захід, каже Володимир Ванджура, організували до Дня людей похилого віку, який відзначають сьогодні. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.